продовжуємо прямий ефір. Вечірній ефір на телеканалі «Київ тривають». Ну, будемо працювати десь близько півгодинки. Після того передамо слово і на нашому телеканалі, я нагадаю, буде трансляція програми Савіка Шустера «Шустер Лайф». Але будемо працювати до того моменту, як розпочнеться програма. Тому 30 хвилин маємо, якщо це буде більше, ну, я буду тішитися, тому що ви, шановні глядачі, зможете долучитися і поспілкуватися з гостем у нашій студії. Дещо змінюємо формат зараз, ми поговоримо про те, як працюють парламентарі. Сьогодні погано попрацювали, я їм особисто ставлю, я б навіть кол їм сьогодні поставила, тому що вже по обіді навіть там 30 депутатів не було у залі засідання. Довелося Ірині Геращенко закривати засідання Верховної Ради України. А ще вони говорять про регламент, який має бути змінено. Андрій Парубій його презентував, зміни до регламенту 6 травня. Мають працювати там 3 тижні, щоб було пленарних тиждень на роботи в округах, щоб година питань до уряду була не по п'ятницях, як сьогодні відбувалася, а по понеділках, а у п'ятницю була погоджувальна рада. Але, чесно кажучи, щось так дивує. Якщо депутати і так не досить охочі йдуть працювати, особливо по п'ятницях, чи щось зміниться, якщо буде змінено регламент, також сьогодні поговоримо. Що ще сьогодні відбувалося, дуже коротко. Вадим Рабінович заявив про те, що виходить з фракції «Опозиційний блок», хоча після того він вже по обіду теж ближче до вечора сказав, що він не збирається писати заяву. Що далі буде відбуватися, подивимося. Парламентські вибори, наскільки вони ймовірні, тому що якщо до моменту обрання генерального прокурора, багато хто говорить, що, напевно, будуть вибори, якщо не оберуть генерального прокурора, хоча не знаю, де тут взаємозв'язок. З іншого боку, вчора ми отримали генерального прокурора, напевно, що виборів тоді не буде. Хоча, знову ж таки, де взаємозв'язок, зараз у гостя запитаємо. А хто в нашій студії? В нашій студії сьогодні у другій частині дуже рада вітати Володимир Цибулько, політичний експерт. Невеличка інформація про нашого гостя і будемо працювати. Будьте з нами. Володимир Цибулько – політичний експерт, український поет, перекладач, есеїст, політичний діяч. Вивчав філософію у Київському та Латвійському університетах. Відвідав безліч країн, зокрема Німеччину, Польщу, колишню Югославію, США. Депутат 4-го скликання Верховної Ради України. Був радником президента України. Здобув популярність після виголошення у 1992 році скандальної промови на пленумі Спілки письменників України. Очолював асоціацію «Нова література». Один із відомих організаторів та режисерів всеукраїнських мистецьких акцій. Так, Володимир Цибулько, політичний експерт у нашій студії, будь ласка. Я якраз, бачите, тут був момент, Володимир Цибулько був народним депутатом 4-го скликання. Зараз хочу не про це навіть, а про те, як йому працювалося тоді. 223-09-71. Будь ласка, робота Верховної Ради України. Чи змінить щось в роботі Верховної Ради України буде змінено, якщо буде прийнято новий регламент, про який ми неодноразово говорили? Що сьогодні відбувалося, коли відбулася сутичка між одним з депутатів від Народного фронту, паном Тимошенком, і депутатом від опозиційного блоку Вілкулом, коли почалася суперечка щодо мовного питання, почалися певні сутички, і теж їх довелося все-таки вмовляти депутатів, щоб вони зупинилися. Що відбувається у парламенті? Про це поговоримо з нашим гостем. Рада вас вітати, Володимире. Добрий вечір. Не дійшли сьогодні депутати до роботи. Я думаю, що після голосування за кандидатуру Луценка частина парламентарів вирішила, що вони свою місію виконали на цей тиждень і не повинні там досиджувати п'ятницю. Невідомо, який день, невідомо, яка година запитань, невідомо, до якого уряду, бо після такої напруги емоційної і не тільки довкола продавлювання законопроекту і голосування за генпрокурора. Ну, принаймні, я думаю, що це таке відпруження, бо після фактично з'яви генпрокурора завершилась, по суті, реформа і формування найвищих органів, найвищих інститутів влади в країні. І тепер варто чекати вже поширення, завершення реформи судової, очевидно, модернізації, очевидно, місцевого самоврядування, оскільки воно так і не вступило в силу. Тобто рівень дезорганізованості певних територій, регіонів дуже високий. Доходить до того, що там область – це
набір округів, і навіть не райони керуються як райони, а є сильні депутати, які керують своїм округом, кількома районами, і в рамках області це виглядає трошки дисонансом таке. Ви до нас долучаєтеся, забула сказати, прямий ефір виключно. 223-0971, стигнете поспілкуватися з гостем. Давайте, будь ласка, свою точку зору висловити. Ну, але дивіться, от ідея нового регламенту, в чому вона полягає? По суті, графік нинішній діючий, він доволі... Добре, я зараз не буду піднімати, але просто вас знаю, ми з вами працюємо в ефірах досить давно, тому мені чомусь здається, що ви відвідували засідання і працювали. Тобто у вас, я не хочу зараз статистику піднімати, але я думаю, що 70% кнопкодавив, мав гріх. Дякую. Такий... Але більше ніж 70% відвідуваність у вас була, я більше ніж переконана, правда? Ну, відверто, Я ходив, але справа в тому, що дуже часто відрядження були. Я, наприклад, був таким куратором від фракції Дніпропетровської області і мав теж такий дуже неприємний конфуз, коли я був за зняття депутатської недоторканності і під час прес-конференції, виявляється, моя карточка проголосувала проти зняття. Це, буває таке. Це таке в роботі, тобто, знаєте як, тоді була інша логіка. Тоді до цього кнопкодавства так прискіпливо не приглядалися, тому що вважалось так, що є колективна воля фракції, і як фракція проголосує, чи індивідуально, так і буде. Я скажу так, що коли політично одна чи інша політсила починає програвати, їй єдине, за що лишається чіплятися, це за регламент. Тому що, коли ти втрачаєш, коли ти інтелектуально продув, треба за щось вчепитись, треба створити хоча б ар'єргардні бої. Тому мені здається, що нинішня ситуація із зміною регламенту, вона пов'язана з чим? Пов'язана зі зміною мобільності. В наш час, наприклад, менше депутатів було зав'язано всякі міжнародні проекти. Зараз депутатський корпус, це третина депутатського корпусу постійно в роз'їздах за кордон. Тому що Україна дуже активно євроінтегрується. І є дуже багато, наприклад, і депутатські групи на зв'язках з певними країнами. Тобто активність міжнародна. Я розумію, про що ви, але оця група людей, про яких ви говорите, депутатів, це одні ті самі прізвища. Я навіть пам'ятаю той Український тиждень в Європарламенті, в Брюссель, коли це одні ті самі прізвища. Це по 40 чоловік вільні тут. Але не відвідують якраз інші. Не відвідують, я поясню. Вчора депутат від блоку Петра Порошенка сам зізнався, каже, повертаюся, дивлюся, незнайома мені людина. Кажу, ти хто? Каже, депутат, сьогодні прийшла повідомлення, що маю прийти, бо голосування за... я вибачаюсь. Але посмішкою, але з іншого боку, мене реально, я розумію, як людей, викликає це обурення. Тому що людина реально займає чиєсь місце. Є, наприклад, депутат Живаго, який за рік жодного разу не виступив. І вчора не було. Я вчора піднімала його статистику, відвідав. Тому, по суті... Вчора Чепиного з'явився, якого теж не було. Але тут проблема. Доки мандат буде прикривати від кримінальної відповідальності, доти депутати не будуть працювати. Це перше. Друге, треба змінити, ми змінили зараз законодавство про політичні партії, але, по суті, треба дозволити, очевидно, партійному керівництву в рамках тих зайнятої ніші в парламенті займатися ротацією депутатів. Інакше просто буде, подивимося, Микола Томенко позбавлений мандату. Але в ключовому голосуванні за Луценка вчора троє депутатів із БПП, Наєм, Заліщук і Лещенко, голосують проти. Утрималася вчора Новак, що вам говорила. Всі інші проголосували. Кілька було відсутніх, теж не дійшли. Тобто, зрозуміло, що такі битви і такі демонстрації своїх настроїв, своїх бажань треба проводити на фракції, а не в парламентському залі. Якщо є колективне рішення фракції, треба підпорядкуватися цьому рішенню. Нас і додзвонюють, говоріть, ви в ефірі. Бо ми можемо довго з паном Володимиром, завжди цікаво. Говоріть.
Добрый вечер. Добрый вечер. Я хочу вот сказать, что мне кажется, что плавно переходит парламентско-президентская республика у нас в президентскую республику. Это первый вопрос. И второй вопрос. Во сколько, вы думаете, обошлось голосование Ведроджиня и воли народа за нашего, вы поняли, кого, генерального прокурора Дякую. И бюджету Украины? Дякую. Класне питання. Сьогодні навіть в інтернеті гуляла оцей вислів, що з наступного тижня блок Петра Порошенко доведеться розплачуватися за голосування Гройсманом і Цуми. О, Гройсман, бачите? О, по Фрейду, я ще вибачаюся, за Залуценка. Але, ну, хороше питання. Ні, насправді, от дивіться, насправді більшість мажоритарників і частина олігархів, які отримують депутатські групи, вони не зацікавлені в перевиборах. Тому не зацікавлені. Тому їх швидше за все шантажнули так. Або депутатські групи дають голоси, а ні, ми домовимось з новою опозицією, яка дасть голоси, не втрачаючи обличчя. Хоча, так як піарилась нова опозиція на вчора на цьому голосуванні, то, ну, треба... А хто у нас нова опозиція? Ну, нова опозиція, радикальна партія, Самопоміч. Ну, я хочу, щоб люди... Так, і Тимошенко. Батьківщина. Батьківщина – це бренд, який розчинився в пані Тимошенко. Тут без пані Тимошенко Батьківщина не гравець, не плавець в соляній кислоті української політики. Тому можна сказати, що розрахувались поки що не грошима, а розрахувались шансом уникнути перевиборів. Це перше. А з вашої точки, я додам просто, це якраз в тему. А те, що від опозиційного блоку троє проголосували. Вчора експерт нашій студії сказав, що це теж як плата за те, щоб їх генеральний прокурор новий, ну, щоб справи не були відкриті. Тут додатково просто, щоб не забути. Насправді, сьогодні на представленні президентом було сказано, що новий генпрокурор нікому нічого не зобов'язаний. Тобто, це той випадок, коли послуга надана, вона анулюється, і треба створювати новий предмети для торгів. Насправді, голосування – це ще і частина бізнесу, вона зацікавлена в стабілізації ситуації. Тому прихід Луценка, попри те, що він політична фігура, не корпоративна з прокурорських, але це фігура, яка здатна буде, по-перше, обмежити апетити прокурорських, які, ну, ламали бізнес, як хотіли. Це вже притча у язицях про те, як відкривались справи, як дерибанилися активи і продовжують і на сьогоднішній день. Тому частина навіть опозиціонерів зрозуміла, що Луценко трохи обламає апетити прокурорів. Зупинить їх, і тому він в нинішній ситуації дуже вигідна фігура. Але я скажу, я сьогодні навіть віджартував. Чим віджартував? Коли на представленні генпрокурора нового з'явилися, перше, голова Верховної Ради, друге, прем'єр-міністр і хто ще там третій був? Словом, ну, президент, відповідно, я президента згадував перш. Це означає, що, ну, за своєю політичною вагою, помноживши на цю посаду, ми маємо, очевидно, ледь не віце-президента Юрія Луценка, тобто фігуру, ну, дуже серйозну і фігуру, на яку покладено фактично функція порятунку репутації держави. Тому що, ну, в нинішній ситуації відновити довіру до інститутів влади, навіть Верховна Рада, яка тепер виглядає з новим керівництвом, вона виглядає досить пристойно. Тобто, ну які можуть претензії бути, наприклад, до Ірини Геращенко? Патріотична, працьовита, чесна, до Парубія, які можуть бути претензії? Тобто, в сумі, попри те, що помінялось багато облич, справді виникає нібито загроза, наприклад, переконцентрації влади в руках Порошенка. Але насправді відбувається не процес концентрації, а розконцентрації. Тому що той, хто спочатку хотів бачити, наприклад, Гройсмана, ну, Порошенком в Кабміні,
А виявилося, що Гройсман з перших хвилин перебування на посаді демонструє цілком самостійну гру. Юрій Луценко на посаді... Згадали Гройсмана? Так. Давайте згадаємо сьогодні годину уряду. Ну, тема топового газу. Послухайте, будь ласка, що Володимир Гройсман з цього приводу сказав. Я просто буду, щоб ми встигли все з вами обговорити. Покажіть, будь ласка.